Усім доброго вечора. Рада вітати вас на черговій лекції в рамках проєкту UCU Rule of Law Lecture Series, проєкту серії лекцій від провідних європейських, американських та українських експертів щодо питань верховенства права, справедливості та правосуддя. Дозвольте нагадати, що цей проект реалізовується Центром верховенства права Школи права Українського католицького університету з 2015 року. І сьогодні в нас вже 39-та лекція в рамках цього проекту. І він став можливим завдяки підтримці американського народу, наданої через Агентство США з міжнародного розвитку USAID, через програму «Нове правосуддя». Сьогодні в нас в гостях пані Ольга Поєдинок, адвокат, кандидат юридичних наук, доцент кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сьогодні ми поговоримо про те, які є сучасні проблеми в застосуванні міжнародного права в здійсненні правосуддя в Україні і про те, якою є роль освіти в подоланні цих проблем. Тож, запрошую вас до лекції. Пані Ольго. Дуже дякую. Так, працюю. Так, добре. Дуже дякую за запрошення. Також дякую, що надали мені достатньо широкі можливості для того, щоб я могла обрати тему. Тому що говорити про постійно про питання подвійного громадянства – це, звичайно, дуже цікаво. І я вже говорила на цю тему теж у рамках Human Rights Talks, теж у стінах цього університету. Цього разу я буду говорити про значно більш широку і більш глобальну тему, але яка має не менше практичне значення для всієї національної правової системи України, яка, на щастя, стає все більш відкритою для міжнародного права. З іншого боку, і ми спостерігаємо на прикладі того самого міжнародно-правового регулювання питань громадянства, яким відкривається українська правова система. З іншого боку, ми бачимо, що інструментарій, в принципі, зростає, кількість тих міжнародних договорів, в яких Україна бере участь, теж збільшується, але, на жаль, не вистачає знань, умінь та навичок нашим юристам для того, щоб застосовувати належним чином цей інструментарій. І, власне, цьому питанню і буде присвячена сьогоднішня лекція. І я сподіваюся, що після неї ми підемо більш озброєними для того, щоб відстоювати ті цінності, які проголошені в міжнародних зобов'язаннях України. Сьогоднішня лекція буде, я намагатимуся балансувати між теорією та практикою і навіть якимись такими прикладними аспектами, тому що сьогоднішня лекція буде заснована на теоретичних знаннях, здобутих юристом-міжнародником, так і на практичних історіях. Сьогоднішня лекція буде значною мірою заснована на реальних подіях, на тих історіях, на тих справах, з якими до мене зверталися мої колеги-адвокати, крім того, органи державної влади, а також навіть судді. Тому, якщо раптом хтось впізнає себе в якійсь із історій, то прошу не ображатися, зрозуміти, що це робиться винятково з освітньою метою і з метою, скажімо так, навчання всіх колег спільній мові міжнародного права. Отже, що це за сучасні проблеми при застосуванні міжнародного права під час здійснення правосуддя в Україні? В першу чергу, умовно, перший розділ, яке ж міжнародне право бачать українські суди? Бачить український суд, використала для цього фотографію не Кловського палацу, де сидить Верховний суд, ні. Використала фотографію
з доступних баз даних, не захищено авторським правом, автозаводського районного суду, місто Кременчук, щоб не казали, що це столиця, а це Європа, а це близько до кордону. Звичайний собі районний український суд міста Кременчука. Отже, що може побачити український суд? На жаль, або на щастя, український суд може побачити не все міжнародне право. Йому українське законодавство не дозволяє бачити все міжнародне право. Український суд може побачити в першу чергу міжнародний договір. Так, звичайно, український суд може побачити міжнародний договір, тому що про нього йдеться в Конституції України, про нього йдеться в Законі України про міжнародні договори України. Також український суд може побачити практику Європейського суду з прав людини. Про практику Європейського суду у нас є цілий закон про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини. Крім того, третій пункт, чому під знаком питання? Загально визнані принципи і норми міжнародного права. Звичайно, у нас фігурує такий термін, який використовується на позначення так званого загального міжнародного права, яке за своєю природою є звичаєвим. Але наша правова система бачить далеко не всі звичаєві норми міжнародного права, тому що вона не бачить спеціальних звичаїв, вона не бачить регіональних міжнародно-правових звичаїв, вона не бачить локальних, партикулярних звичаєвих норм. Крім того, я думаю, що автозаводський районний суд чи подібні йому суди загальної юрисдикції не зможуть дуже детально розглянути цю частину міжнародного права, яка називається загальновизнані принципи і норми міжнародного права, тому що вона використовується в тих нормативно-правових актах, у яких іде мова про питання зовнішньої політики України. Зрозуміло, що в судах нижчих інстанцій ми не знайдемо можливості так розглянути такі справи, найімовірніше, тому що якщо ми подивимося на Конституцію України, на її статтю 8, то там йдеться про зовнішню політику, перепрошую, про статтю 9, вибачте, щось інше дивлюся, секунду, стаття 18, вибачте, стаття 18 про зовнішню політику, так, згадується, що зовнішньополітична діяльність України спрямована на забезпечення її національних інтересів і так далі, і так далі, за загальновизнаними принципами і нормами міжнародного права. Крім того, знаходимо цю частину міжнародного права, дуже умовно, звичайно, частина міжнародного права, але тим не менше, у Законі України про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Тому деякі, звичайно, суди можуть побачити ці загальні принципи, але далеко не усі. Я зараз не кажу про те, що це таке з точки зору науки міжнародного права, наскільки це складна і дискусійна категорія в рамках міжнародного права, не кажучи вже про те, як його б інтерпретували українські суди, але основна думка полягає у тому, що українські суди бачать не все міжнародне право і можуть застосувати, використати його під час здійснення правосуддя в Україні, а лише окрему частину. Наступне питання.
чи існує в Україні примат міжнародного права? Я хотіла уникнути відповіді на це питання, тому що, можливо, я зараз буду казати якісь непопулярні речі, але я вже звикла до того. Ну, спробуємо. Я точно знаю, що цю думку не поділяють деякі колеги, навіть із тих, що присутні тут, але спробуємо. От примат замислився над тим, чи існує в Україні примат міжнародного права. Отже, чому взагалі з'явилася ідея про те, що в Україні існує примат міжнародного права? І чому навіть ті фахівці, які готували питання на ЗНО, деякі з них так вважають? Ну, в першу чергу, Конституція України, стаття 9, стаття 18, на що посилаються? 18-ту вже згадали, про загальновизнані принципи і норми міжнародного права, про зовнішню політику. Статтю 9, про те, що чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою, є частиною національного законодавства. Крім того, є у нас така стаття 19, яку, я думаю, всі знають, Закону України про міжнародні договори України, у якій зазначено, що чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою, є частиною національного законодавства. Якщо міжнародним договором, який набрав чинності у встановленому порядку, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені у відповідному акті законодавства України, то застосовуються правила міжнародного договору. Ну, здавалося б, уже достатньо переконливо. Далі, ну, просто ще більше переконує нас у цьому буцімто. Частина 3 статті 2 Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Тут взагалі прекрасно написано про пріоритет загальновизнаних норм і принципів міжнародного права перед нормами і принципами національного права. Ура! Пріоритет, мабуть, що це дорівнює примат. Але, на жаль, або на щастя, треба подивитися, як називається частина третя, який заголовок у частини третьої. Знову ж таки, зовнішня політика. А зовнішня політика, вона ґрунтується на принципі пріоритету, тут вже нічого не зробиш, тому що зовнішня політика – це міжнародне право. А в міжнародному праву, ну, якщо вже дуже грубо казати, дещо байдуже до вимог національного права. Тому що в міжнародному праві пріоритет міжнародного права. От. І за деякими винятками міжнародне право на положення національних правових систем більш ніж 190 держав світу, ну, не особливо зважає. Тому відповідно, цей аргумент не видається мені, принаймні, переконливим. Якщо ми подивимося на кодекси і спеціальні закони, то дійсно, особливо ті, які приймалися після прийняття Закону України про міжнародні договори України, містять положення про те, що правила, які зафіксовані в міжнародному договорі, мають перевагу над положеннями національного законодавства. Про це ми ще поговоримо пізніше, але також ця ідея міститься у кодексах і у спеціальних законах. Але все ж таки, хотілося б звернутися, якщо ми говоримо про Україну, про національну правову систему, в міжнародному праві зрозуміло, там пріоритет міжнародного права. А в національному праві у нас же ж основний закон – це Конституція. Тому, відповідно, якщо звернутися до тексту Конституції, то частина 2 статті 8 Конституції. Конституція України має найвищу юридичну силу.
Укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Це частина 2 статті 9 Конституції України. Тому от, ну, можете вважати мене, знаєте, як один з моїх викладачів в Інституті міжнародних відносин казав, вульгарною позитивісткою, ну там іноді слово вульгарна там мінялося на махрову, але от як вам більше подобається, але ну не можу я взяти коректор і замазати частину 2 статті 8 Конституції України при всьому бажанні. Але, звичайно, незважаючи на мою щиру іноді фанатичну любов до міжнародного права, от, це коротко щодо того, що я думаю про примат міжнародного права, але ми ще до цього питання будемо повертатися, коли будемо дивитися на питання самовиконуваних і несамовиконуваних міжнародних договорів, і чим нам ці сумніви, обґрунтовані, на мою думку, щодо примату міжнародного права в національній правовій системі, чим вони нам можуть заважати виконувати міжнародні договори. Наступне. У чому полягають основні проблеми із застосуванням міжнародних договорів в Україні? Ну, тут уже от п'ятимовний текст Брестського мирного договору, от нам ніби натякає на 4-й пункт нашого цього слайду. Мови і переклади, але ми почнемо не з того. Ми почнемо з першого пункту. Що ж робити із чинними міжнародними договорами України, згода яких надана не Верховною Радою України? Це питання хвилювало найкращі уми нашої держави. І тому що з одного боку у нас є Конституція, де написано, що частиною національного законодавства є ті міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. А з іншого боку, ми, я сподіваюся, всі бачили Віденську конвенцію про право міжнародних договорів 1969 року і розуміємо, що згода на обов'язковість міжнародного договору може бути надана в інший спосіб. Більше того, коли ми відкриваємо закон України про міжнародні договори України, то там ми знаходимо, що не лише Верховна Рада може надавати згоду на обов'язковість, наприклад, той самий Кабінет міністрів України. Крім того, тому що є міжурядові міжнародні договори, є міжвідомчі міжнародні договори, і згода на обов'язковість таких міжнародних договорів може надаватися іншими суб'єктами. Тому Віденська конвенція про право міжнародних договорів не містить такої класифікації, як у нас, міждержавні, міжурядові, міжвідомчі. Всі міжнародні договори за Віденською конвенцією, всі чинні міжнародні договори України, не України, будь-якої держави, повинні виконуватись. Тому виникає начебто така колізія, яку почав вирішувати закон України про міжнародні договори України, уже згадана стаття 19, так, що якщо міжнародним договором, який набрав чинності в установленому порядку, тобто не йдеться про те, що це має бути обов'язково Верховна Рада України, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені у відповідному акті законодавства України, то застосовуються правила міжнародного договору. Тобто, уже такий процес почався, але він не вніс повністю ясність у це питання. І якщо ми подивимося різні закони спеціальні та кодекси, що там тільки не пишуть про те, що має пріоритет. Наприклад,
Залежно від випадку, у разі суперечності, пріоритет перед положеннями відповідного законодавства України можуть мати міжнародний договір, а далі йдуть цитати, який набрав чинності в установленому порядку, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, укладений в установленому порядку, укладений в установленому законом порядку, чинний міжнародний договір України, укладений у встановленому законом порядку. Чинні міжнародні договори, згоду на обов'язковість яких надано Верховною Радою і так далі. Тобто, в деяких законодавчих актах взагалі йдеться про пріоритет правил всіх міжнародних договорів, без уточнення того, в якому порядку вони набрали чинності, їх зобов'язуючі сили для України і так далі. Це викликало на практиці дуже багато питань. І відповіддю на ці всі питання став документ, який я дуже люблю і рекомендую прочитати. На жаль, я його не зазначила, незважаючи на те, що це є постанова пленуму Вищого спеціального суду, спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Я розумію, що він пав смертю храбрих, але тим не менше, постанова 13 від 19 грудня 2014 року, яка називається «Про застосування судами міжнародних договорів України при здійсненні правосуддя». Ну, дуже проста назва, можна за ключовими словами знайти. Ну, звичайно, викликає питання, ну, що ж це таке для національної правової системи України, постанова пленуму суду, якого не існує, чому суди повинні керуватися. Наприклад, у мене була достатньо тривала дискусія з однією з моїх студенток-заочниць, яка працює в системі адміністративної юстиції. І от вона переконувала, що їй, як працівниці системи адміністративної юстиції, цей документ ні до чого. Так от, щоб я дуже рекомендую все ж таки його прочитати, бо це я його називаю, ну, можливо, так грубувато, але відображає суть. Це право міжнародних договорів для чайників. Тобто, якщо так сталося у вашому житті, що ви не вивчали право міжнародних договорів, а вам потрібно працювати з міжнародними договорами, то я дуже рекомендую звернути увагу саме на цю постанову пленуму, тому що там дійсно розкриті дуже важливі практичні, прикладні питання застосування міжнародних договорів під час здійснення правосуддя в Україні. І от безперечним досягненням цього документа є вирішення питання про те, де ж знаходяться в національній правовій системі України ті міжнародні договори, згоду на обов'язковість яких надавала не Верховна Рада України. Так от, суди при застосуванні міжнародних договорів України під час здійснення правосуддя мають враховувати, що частиною національного законодавства слід розглядати не тільки ратифіковані Верховною Радою України міжнародні договори, а й ті міжнародні договори, згоду на обов'язковість яких надано в інших формах, погоджених сторонами. Під час розгляду справ, вирішуючи колізію між нормою міжнародного договору, який набрав чинності для України не шляхом надання згоди Верховної Ради на його обов'язковість у формі ратифікації, і нормою іншого акта законодавства, слід враховувати юридичну силу акта законодавства, яким було надано згоду на обов'язковість міжнародного договору України. Тобто, далі йдеться про те, що норми такого міжнародного договору застосовуються в порядку, передбаченому для відповідного акта законодавства України з урахуванням співвідношення законодавчого акта і підзаконного нормативно-правового акта. Тобто, ми завжди дивимося, коли бачимо міжнародний договір, яким національним нормативно-правовим актом його було введено в національну правову систему України. Зрозуміло, що якщо це була
згода на обов'язковість надана Верховною Радою, то положення такого міжнародного договору матимуть перевагу над положеннями національних законів, підзаконних нормативно-правових актів. Якщо, наприклад, це був міжурядовий міжнародний договір України, згода на обов'язковість якого була надана Кабінетом міністрів України, то, відповідно, це буде підзаконний нормативно-правовий акт, який за своєю силою може змагатися з підзаконними нормативно-правовими актами і не може змагатися з національними законами. Я розумію, що на слух дещо складно сприймати цю інформацію, але я думаю, після сьогоднішнього заходу ті, хто ще не мали можливості почитати цю постанову пленуму, прочитають її більш детально і розберуться детальніше. Але в будь-якому випадку це великий плюс. Крім того, нагадує Вищий спеціалізований суд про те, що частиною національного законодавства України є й ті міжнародні договори, які згода на обов'язковість яких надавалася тими державними органами, яких вже не існує. Тобто, коли Україна є правонаступницею УРСР, наприклад, в тому чи іншому міжнародному договорі. Про це все нам говорить постанова пленуму, яку я дуже рекомендую прочитати. Там, звичайно, є деякі спірні нюанси, але це вже такі тонкощі, над якими може і варто попрацювати, але переваги безперечно є значно більш істотними. Чинність, сторони і бази даних. Це наступний пункт. Чому це важливо? Тому що, звичайно, тільки чинні міжнародні договори можуть породжувати зобов'язання для держави, і треба щоразу з'ясовувати, чи є міжнародний договір, перед тим, як його застосовувати, чи є міжнародний договір чинним для України, чи він набрав чинності в установленому порядку, чи він діє у відносинах з якоюсь державою, чи він був належним чином пролонгований і так далі. Тому що є ситуації, коли, наприклад, міжнародний договір, що є, маємо багатосторонній міжнародний договір, і маємо дві держави, між якими цей договір може не діяти. Це достатньо поширена ситуація, наприклад, та конвенція, з якою я дуже багато працювала, це Гаазька конвенція про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей. Так от, коли нова держава хоче приєднатися до цієї конвенції, то кожна із уже наявних держав-учасниць надає свою згоду на приєднання цієї держави. І якщо між тими державами, які надали згоду і новою державою, договір набирає чинності, а у правовідносинах з іншою державою, яка поки що або взагалі не збирається надавати свою згоду на приєднання нової держави, такий договір діяти не буде. Ну, наприклад, ситуація така була пара Україна-Узбекистан. Обидві держави беруть участь у цій конвенції Гаазькій, але коли, по-моєму, Україна приєднувалась, Узбекистан ще не надав своєї згоди, чи навпаки. І, коротше кажучи, обидві держави є учасницями цього міжнародного договору, але при цьому він не діє у відносинах між ними. І це, до речі, дуже поширена ситуація. Тут ми переходимо до питання про бази даних. Не вірте базі даних Верховної Ради України, де пише міжнародний договір є чинним. Скоріше за все, ця інформація не завжди відповідає дійсності. Тому що він може бути чинним, тому що він набрав чинність, а Україна в ньому участі не бере. Таке може бути. Тобто в міжнародно-правовому плані він є чинним, але Україна до нього ніякого відношення не має. Його там внесли, тому що СРСР брав участь. Або з якихось інших причин і міркувань. Я не знаю, у який спосіб наповнювалась база даних Верховної Ради. База даних сайту Верховної Ради.
Крім того, може бути важливе питання – заяви та застереження до міжнародних договорів. Ми бачимо на сайті Верховної Ради лише заяви та застереження, які робила Україна. Ми не бачимо заяв та застережень, які робили інші держави. А це нам не дає нічого, коли нам треба з'ясувати, чи застосовується те чи інше положення міжнародного договору. Тому що якщо інша сторона зробила застереження про незастосовність певного положення, а Україна не заперечила проти цього застереження, то відповідно воно буде діяти. А наша, далеко не кожна українська база даних відображає цю ситуацію. Крім того, учасники міжнародного договору, якщо дивитися на базу даних Верховної Ради, то там я бачила списки учасників станом на 1995 рік, 87-й, 2001-й. Тобто ви розумієте, що це все не актуально. Крім того, далеко не всі заяви та застереження може бачити, навіть України можуть бути відображені на сайті Верховної Ради. Тому що якщо має місце ратифікація міжнародного договору, то зрозуміло, що в законі про ратифікацію будуть заяви, застереження може бути. А якщо йдеться про міжурядовий чи міжвідомчий міжнародний договір, то це цілком може бути проведено підзаконним нормативно-правовим актом, який не є обов'язковим для публікації та й по всьому. Тому, а це надзвичайно важливо, тому що участь України в міжнародному договорі, сторони міжнародного договору, чи діє міжнародний договір у відносинах між двома конкретними державами, це об'єктивні речі. Тобто це речі, які підлягають з'ясуванню, це не є питанням доказування. І мене дуже, тому що це питання можна з'ясувати. І судам постанова пленуму ВССУ каже, що якщо у вас є якісь питання, звертайтеся до МЗС. В письмовій формі звертайтеся до МЗС. Не можна, це нездорова ситуація, коли одна сторона може переконати суд у тому, що міжнародний договір, що Україна бере або не бере участь в якомусь міжнародному договорі, чи він може бути застосований, чи не може бути. Чи може, чи не може бути застосований, то інше питання. А чи Україна бере, чи не бере, чи діє у певних відносинах, у відносинах між двома державами цей договір, це надзвичайно важливе питання, і тут судді відповідь на це питання є вирішальною для долі справи. Що стосується, на жаль, я була свідком таких справ, коли вдавалося одній стороні переконати суд застосувати міжнародний договір, який не діє у відносинах між двома державами, коли йшлося про викрадення дитини, про переміщення дитини з однієї держави в іншу. І, на жаль, і суд просто застосував це положення, не пояснивши, чи це за аналогією може він це робить, чи як. Тому що іноді таке робить Європейський суд з прав людини. Про нього ми ще будемо говорити сьогодні. Але там таке обґрунтування, чому так, там загальноєвропейський консенсус і так далі. А там просто береться міжнародний договір, застосовується при тому, що він не діє. Може це бути якась добросовісна помилка, або що, не знаю. Просто консультувала одну свою колегу щодо цього питання і була дуже здивована. Бази даних. Нарешті, де ж шукати цю інформацію? Ми розуміємо, що якщо серед нас є судді, то я вітаю, можна написати в МЗС. А якщо вам треба надати консультацію сьогодні на завтра, або сьогодні на сьогодні, де нам, звичайним простим смертним адвокатам,
шукати цю інформацію. Можна спробувати, звичайно, теж написати в МЗС, почекати. От, а можна піти іншим шляхом. Можна, звичайно, пошукати по базах даних, якщо йдеться про двосторонній міжнародний договір іншої держави, якщо володієте мовою. Крім того, ще дуже гарний лайфхак – відвідати сайт організації, яка, ну скажу умовно, обслуговує цей міжнародний договір. Якщо йдеться про Гаазькі конвенції з питань сімейного цивільного права, то це Гаазька конференція з міжнародного приватного права, регулярно оновлюється і так далі. Якщо… І це може, ну, якщо це конвенції Ради Європи, то, звичайно, зайти на сайт Ради Європи, подивитися. Тобто це, ну, це найкращий шлях. І я закликаю вас користуватися, іти саме, починати з цього, щоб вас сайт Верховної Ради не ввів в оману, на жаль, приватні пошукові системи юридичної інформації теж мають такий недолік, і у мене в практиці таке траплялося, я не буду, для того, щоб не створювати антиреклами, не буду згадувати, що це був за продукт. Самовиконувані та не самовиконувані міжнародні договори. Це питання складне з точки зору теорії міжнародного права, воно ще є складним з точки зору практики застосування. Тобто, ну, якщо перекладати, ну, я зараз буду потім казати про небезпеку автоматичних аналогій, але зараз я до неї вдамся. Норми прямої дії чи непрямої дії? Ну, от, приблизно щось таке, що для того, щоб всім було зрозуміло. Що таке самовиконуваний міжнародний договір? Це ситуація, коли зміст норм визначений достатньою мірою, ці норми є обов'язковими, адресат норм визначений значною мірою, і немає необхідності у спеціальних трансформаціях, немає необхідності встановлювати суб'єкт, відповідальний за виконання тощо. От саме з точки зору суб'єкта відповідального за виконання, це необхідно звернутися знову до питання про примат чи не примат і про те, що Конституція має найвищу юридичну силу. Я дуже, як викладач, я дуже щедра в цьому плані, і я своїх студентів, ким би вони не були, чи це майбутні адвокати, чи навпаки, от, я їх забезпечую цінними лайфхаками, які вони потім використовують. Так от, в цьому плані, звичайно, цінний лайфхак для державних органів і для державних службовців, для публічних службовців. Це частина 2 статті 19 Конституції України, яка, нагадую, має найвищу силу в Україні, найвищу силу. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тому, відповідно, якщо вам каже державний службовець, от ви знайшли міжнародний договір, хочете на нього послатися і примусити державного службовця його виконати, а у нього в його спеціальному законі це не передбачено, ну, перспективи ви, звичайно, маєте, але невеликі для того, щоб потім з ним посудитися. Що ще у цьому контексті важливо сказати? Що взагалі, от за теорією права міжнародних договорів, держава, яка збирається стати учасницею якогось міжнародного договору, повинна привести своє національне законодавство у відповідність до майбутнього міжнародного договору до того, як він набере чинності. Тому що таким є принцип добросовісного виконання зобов'язань за міжнародним правом, зобов'язань за міжнародним договором. Україна, на жаль, це робить вибірково, тому що там Україна ретельно готувалася до того, що вона стане учасницею цих конвенцій, і дуже великий контроль був з боку управління Верховного комісара ООН у справах біженців, міжнародної організації з міграції, які допомагали Україні це робити. А, наприклад, з Європейською конвенцією про усиновлення переглянутою, такого не було, тому що Україна не зробила застережень щодо можливості усиновлення дітей іноземцями, громадянами
інших держав-учасниць цієї конвенції, якщо це є одинока особа. Тобто є такий міжнародний договір, який це дозволяє в обмежених випадках робити. А в українському законодавстві це досить тривалий час не було відображено. Тому є різні варіанти щодо цього, але це питання, ну, не стільки питання правозастосування, скільки питання систематичної роботи над дотриманням міжнародних зобов'язань України. Мови, переклади. Ну, що вам сказати за мови і переклади? Сайтом Верховної Ради тут користуватися можна і потрібно, тому що офіційні переклади там є. Але проблема полягає у тому, що вони не дуже якісні. І от, якщо Віденська конвенція про право міжнародних договорів нам каже користуватися автентичними текстами міжнародних договорів, то та сама постанова пленуму судам каже, що при розгляді справ суди повинні користуватися офіційно опублікованим текстом міжнародного договору України українською мовою за умовою його наявності. За відсутності або автентичного тексту українською, або ж офіційного перекладу, то тоді можна іноземною мовою користуватися. Якщо ми подивимося на той самий, от Віденська конвенція дуже сильно постраждала від того, тому що там ми можемо побачити поняття не недійсності міжнародного договору, а надійності міжнародного договору. Що це? Ми можемо побачити там таку фразу, що міжнародний договір є неважним, да? Які асоціація? П'ятак неважний, дайте рубль бумажний. Да? Хоча у нас є поняття дійсності, недійсності договору, і в національному праві у нас такі є. Крім того, бачимо такі терміни державонаступництво замість правонаступництва, але це вже більше смакове, але от про неважний міжнародний договір дуже врізається в пам'ять. Є велика проблема, і, звичайно, необхідно працювати над якістю, завжди звіряти офіційний переклад із автентичним текстом міжнародного договору, користуватися для того, щоб зрозуміти найкращий зміст автентичним текстом міжнародного договору і так далі. Але суди, на жаль, віддаватимуть перевагу офіційному перекладу, і практика це показує, що дуже рідко вдається переконувати звернутися до автентичного тексту. І в цьому плані це нас переносить до питання про освіту. В цьому плані судді готові читати тією мовою, якою вони вміють читати. Російською, якщо з російською, нема питань прочитає. Англійською, знаєте, в мене були такі судді, що казали, не треба нам перекладати там іноземне законодавство. Я сама почитаю, володію. Молодець, нема питань, читай. От, дуже добре. Тому тут питання про освіту теж достатньо актуальне. Тлумачення і застосування міжнародних договорів, звичайно, теж це значною мірою описано, розкрито питання в постанові пленуму Вищого спеціалізованого суду, але посилання є на статті 31, 32, 33 Віденської конвенції про право міжнародних договорів. Це все прекрасно. Контекст, наступна угода між учасниками щодо тлумачення або застосування положень договору, наступна практика застосування і там підготовка, лайфхаки, то в пункті 11, в його частині 3, ми бачимо, що українські суди бачать міжнародним яке право. Як вони його бачать? Вони його бачать через тлумачення. Наприклад, у разі виникнення труднощів із застосуванням міжнародного договору України, суди при здійсненні правосуддя можуть використовувати акти та рішення міжнародних організацій,
спеціалізованих органів, які мають повноваження щодо тлумачення відповідних міжнародних договорів або врегулювання спорів щодо тлумачення. Ну, наприклад, нормативний зміст поняття затримання розкривається, а далі йдуть резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, рекомендації Комітету міністрів Ради Європи і так далі. Оцей інструмент називається «хазяйки на заметку». Дуже, коли от ви бачите, що знайшли щось таке класне, але в документі, який, ну, юридична сила якого і можливі застосування викликає сумніви, то, будь ласка, можна спробувати переконати через пункт 11 постанови пленуму ВССУ. То щодо це щодо тлумачення, щодо застосування міжнародного договору. Це нормально, коли міжнародний договір застосовується не до всієї території України, а до її частини. Тобто це, якщо Україна зробила відповідне застереження або відповідну заяву, це нормально. Тобто таке, ну, іноді просто дивуються юристи, які практикують у національному праві. Юристи-міжнародники не дивуються. Крім того, це нормально, коли один і той самий міжнародний договір регулює, якщо два або більше міжнародних договори регулюють одне і те саме питання. Це таке може бути, для цього навіть написана стаття 30 Віденської конвенції про право міжнародних договорів, і вона вирішує цю колізію, що можуть застосовуватися обидва міжнародні договори, допоки один не суперечить іншому. Якщо така суперечність виникає, то перевагу матиме пізніше укладений міжнародний договір, старшість міжнародного договору, там, молодшим буде вважатися той договір, прийняття тексту якого було пізніше. Тобто от дата відміряння віку міжнародного договору рахується від, ну, як часто це момент підписання, але, в принципі, прийняття тексту міжнародного договору. Що ще? Ну, в принципі, достатньо, я так думаю, із улюбленого. Чому так? Ну, от уже всі романтично зітхають. Європейський суд. Ой, це ж наша надія і опора. Ну, що вам сказати? Почну з того, ну, можливо, з банальної думки про те, що Європейська конвенція про захист прав людини і основоположних свобод – це міжнародний договір, не більше і не менше. Те, що у нас це, ну, які особливим статусом користується, це просто йому так пощастило. А за своєю юридичною природою це просто собі міжнародний договір, якого треба дотримуватись так само, як і інших міжнародних договорів, учасницею яких є Україна. Крім того, в міжнародному праві не діє доктрина судового прецеденту, притаманна країнам common law. Я думаю, що, ну, ви розумієте, про що йдеться, що практика Європейського суду з прав людини – це не прецедент. Це, скоріше, акт тлумачення Європейської конвенції. Це матеріал для встановлення її сучасного змісту. От коли я казала про рішення, про тлумачення міжнародного договору Європейського суду з прав людини, особливо мене вразила представниця Національної школи суддів, яка розказувала, що 77 рішень ЄСПЛ ми вивчаємо. А чого не 17? Чого не 777, виникає питання? От 77. Ну, гарне число, я розумію, але, ну, от чому так? Насправді, і ми переходимо до четвертого пункту, їх, ну, набагато більше, як ви можете здогадуватися. Крім того, багато хто забуває, що практика суду, відповідно до закону України про виконання рішень та застосування практики ЄСПЛ, це... Практика Європейського суду з прав людини
та Європейської комісії з прав людини. А ви уявляєте, як довго що Україна, як учасниця Європейської конвенції, застала тільки там трохи більше року роботи Європейської комісії. А вся практика, всі напрацювання – це є джерелом права в Україні, щоб ви розуміли. Як я пробувала дістати рішення Європейської комісії 80-х років. Ну, це було надзвичайно складно, треба було задіювати дружні контакти. А це джерело права, до якого ми не маємо доступу, панове. Розумієте? Крім того, я думаю, що вже базою ХЮДОК всі навчилися користуватися. Так от, рішень Європейської комісії з прав людини там дуже мало. Тому це велика проблема. Крім того, мови. Я не знаю, чи ви замислювались над тим, а я, оскільки зараз активно занурена в процеси реформи юридичної освіти, але у нас джерелом права є документи англійською та французькою мовами. Звичайно, у нас є офіційні переклади, але перекладається далеко не все. Ви розумієте, що це рішення, яке виносив Європейський суд з прав людини, Європейська комісія з прав людини, за всю історію проти всіх держав, не тільки щодо України. Тому у нас є величезний масив джерел права в Україні, які фізично існують англійською та французькою мовою. Не англійською або французькою мовою. Тобто може бути якесь рішення англійською, якесь французькою і так далі. Тому як і хто їх буде читати, всі, в мене виникає дуже великий знак запитання, чи не перетворюється це на якийсь фарс. Чесно кажучи, іноді перетворюється, і про це пункт 5. Неодноманітність практики та прив'язка до національного контексту. Є рішення Європейського суду з прав людини, мало того, що мовами, якими не всі володіють, та ще й з дуже сильною прив'язкою до національного контексту. Якщо ми візьмемо, наприклад, ту саму справу Танаси проти Молдови, там, де про подвійне громадянство і про те, що не можна виключати біпадридів з виборчого процесу, то це, наприклад, рішення Європейського суду має дуже сильний зв'язок із національним контекстом Молдови, там, де реально величезна кількість біпатридів, тобто значно більше, ніж в Україні, відсоток їхній значно більше. От. Чи може бути застосовано таке рішення в Україні, якщо треба буде? Ну, формально-юридичні підстави для цього є. Логічні там підстави, які диктуються здоровим глуздом, не знаю, маю сумніви. Крім того, Європейський суд з прав людини робить ще такі речі, як застосовує міжнародні договори, в яких не бере участь відповідна держава. Крім того, що ще робить? Ну, і просто застосовує інші міжнародні договори, тому що, ну, для того, щоб забезпечити право проголошене Європейською конвенцією. Воно з одного боку правильно, а з іншого боку, не дуже. Тому інші проблеми, це, звичайно, рівень підготовки сторін, коли сторони намагаються притягнути за вуха ту чи іншу справу, яку вони знають, десь чули, десь прочитали. А якщо цих вушок немає, навіть найменших, то там пришивають ті вушка і притягають. Крім того, у мене була така ситуація, ну, коли судді ще кажуть, ви обов'язково пошліться на практику Європейського суду з прав людини, і, ну, коли заявлялося клопотання, там якесь таке звичайне, там про відкладення, перенес, щось таке, ну, дуже рядове, питають, де ваше посилання? Кажу, ну, я допишу статтю 6 ЄКПЛ, нормально буде, ну, хоча б так. От, тому іноді це дійсно перетворюється на щось не те, чим би воно повинно було бути.
Що, ну, я думаю, що ситуація зі справою Щокін проти України, коли парадоксальна логіка українського суду, коли там перекрутили рішення і не на користь всіх громадян, які звертаються до суду, ну, про це дуже багато. У мене таке враження, що беруться за якийсь міжнародний договір, коли з ним виникає найбільше проблем. От, наприклад, виникло багато справ, ну, збільшилася кількість справ по Гаазькій конвенції про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей. То взяли, там, узагальнили практику, проінструктували суди нижчих інстанцій. І от ця історія і так з окремими міжнародними договорами трапляється. От багато звернень до Європейського суду з прав людини, значить, треба вивчати практику, щоб цих звернень було менше і так далі. Все це мені нагадує, знаєте що? Ямковий ремонт доріг. От точно. От там, де от уже взагалі ніяк, ну, ніяк вже не можна проїхати, то там латають. От у нас, мені здається, оця історія з Європейською конвенцією і з практикою ЄСПЛ, це там спроба залатати недоліки, які є в системі, а недоліки системні. Що може стати альтернативою цьому ямковому ремонту? Звичайно ж, наша улюблена юридична освіта. Міжнародна правова підготовка українських юристів. Це, власне, є останній пункт нашої сьогоднішньої програми. Що можна зробити для цього? В першу чергу, теорія права, тут написано, не дорівнює теорії національного права. Якщо ми згадаємо те визначення права, яке ми з вами вивчали на перших курсах наших закладів вищої освіти, то ми зрозуміємо, що там йшлося про державоцентричну модель права, так, що право породжується державою тільки однією державою. Ну, все це ви пам'ятаєте, так? І в такому визначенні права міжнародного права немає. Ну, тобто, це суто державоцентричне національне бачення права. Право як національного права. Тому чому ми дивуємося? Міжнародне публічне право – основа підготовки юриста. Не юриста-міжнародника, а будь-якого юриста, особливо в державі, яка перебуває у стані війни, у стані міжнародного збройного конфлікту. Зараз ми усі повинні стати юристами-міжнародниками хоча б трохи. Ну, для цього замало одного семестру, для цього, тому що окремий, ну, це, власне, є окремий всесвіт, який перетинається і всесвітом національного права. В міжнародному публічному праві є не менше галузей, ніж в національному праві. Тому, відповідно, ну, а враховуючи те, що юристів-міжнародників готується майже в 40 разів менше, ніж юристів, які займатимуться національним правом, то ви розумієте, що юристів-міжнародників на всіх не вистачить. Принаймні в кожну юридичну фірму посадити по юристу-міжнароднику, ну, навряд чи. Тому доведеться, а якщо скасувати ідею про те, що, чи ставити навіть під сумнів ідею про те, що юристи-міжнародники, що міжнародне право – це не є юридична освіта, тоді ми будемо приходити до зовсім невтішних наслідків. Небезпека автоматичних аналогій, пункт третій, власне, є наслідком пункту першого. Тому й такі у нас виникають термінологічні покручі, як міжнародне законодавство. Так? Немає міжнародного законодавства, є міжнародне право, тому що немає в міжнародному праві законодавця, законотворчого органу немає. По-іншому створюються норми міжнародного права. Що ще одну із таких, із улюбленого? А, ну, стабільно називається міжнародний договір нормативно-правовим актом. Ну, ні, ну, це неправда. От, але найбільше, звичайно, якщо хочете вбити юриста-міжнародника, скажіть міжнародне законодавство, цього буде достатньо. Право міжнародних договорів. Бачите, яка у нас ситуація складається, що міжнародний договір у нас є частиною національного законодавства, а що це таке, як вони укладаються, як вони діють, як вони припиняються,
Немає такої у нас дисципліни, звичайні юристи, ну звичайні, яких більшість юристів не вивчають. Більше того, деякі юристи-міжнародники, ну але ми вже виправили цю помилку, вивчали право міжнародних договорів як спецкурс. А деякі не вивчали. Ну тобто навіть до такого доходило, але зараз вже трошки краще. Взаємодія національного і міжнародного права, власне, ця дисципліна почала взагалі в Україні викладатися недавно. Я долучилася до цього процесу, і, ну, може, мені пощастило, що в мене вдячні студенти, але більше слів подяки, ніж за курс «Міжнародне право в національних правових системах» я не чула. Тобто, незважаючи на те, чим ти будеш займатися, коли виростеш, чи ти будеш займатися міжнародним правом, чи ти будеш займатися, залишишся в межах національної правової системи, оці питання взаємодії, вони є надзвичайно важливими. І це такий дуже, ну, принаймні, я його розглядаю як універсальний курс. Іноземні мови, про це вже сказала, так? Англійська та французька. Я жартую, що хочете, підкажу ідею, як зменшити конкурси на всі суддівські посади. Ану, скажіть. Кажу, англійська та французька мова не нижче рівня B2. Все. Конкурсів не буде. Судити не буде, кому може. От, але, в принципі, ну, тому що формальні підстави для цього є. Закон України про виконання рішень та застосування практики ЄСПЛ. Будь ласка, джерело права, англійська та французька мова. Будь ласка. От. Ну і нарешті сьомий пункт – незашореність світогляду. Незашореність світогляду у найбільш широкому розумінні цього слова. Здатність використовувати той інструментарій, навіть практично, ці бази даних, та? Не лише те, до чого ми звикли, а те, що є на поверхні, але й якісь інші підходи. Крім того, ну, це більше для юристів, які будуть займатися міжнародним приватним правом, розуміти, що за кордоном може бути інакше і не обов'язково гірше, ніж у нас. Крім того, якщо твій колега не є юристом-міжнародником і чогось не знає, це нормально, тому що по-різному у нас відбувався процес викладання і вивчення права. І навпаки, ну, я стикалася з ситуацією, коли навпаки, так, коли сумнівалися юристи, які займаються національним правом, що юристи-міжнародники на щось здатні. От, це, звичайно, окремі випадки. Крім того, незашореність світогляду може ще виявляється у тому, що міжнародне право може вчити тому, чому не вчить право національне. І до цього потрібно бути готовими. Проте також міжнародне право створюється по-іншому. Міжнародне право працює по-іншому. Але це не означає, що там його треба відкидати через інакшість. Навпаки, його треба любити, і, можливо, колись воно відповість вам взаємністю. Дуже дякую за увагу. Дякую, пані Ольга, за вашу лекцію. Можливо, в когось є зараз запитання? Зовсім немає. Ну, Дякую, Юлія Романівна, дякую за дуже такі правильні, деколи революційні, але правильні речі, які ми всі чекали, юристи-міжнародники. Але все-таки в мене питання, яка ситуація з практикою ЄСПЛ
систематизацію цих рішень по категоріях, по напрямках, яка є зараз обов'язковою, чи при вступі, чи здачі кваліфікаційних іспитів, чи при застосуванні судами. От як все-таки, який може бути механізм систематизації цієї практики, на вашу точку зору? Дякую за питання. Щодо кваліфікаційних іспитів і так далі, то, на жаль або на щастя, я ніколи не брала участь у відповідних конкурсах. Я чекаю, мабуть, того моменту, коли англійська та французька стануть обов'язковими, і тоді в мене буде менше конкурентів. Щодо систематизації, звичайно, над цим працюють. Наскільки мені відомо, над цим активно працює та сама Національна школа суддів. Я трошки їх критикувала, але тим не менше, вони роблять за сферами судочинства. І я бачила ці посібники. Вони дуже гарні, як відправна точка. Я їх дуже високо оцінюю як відправну точку, тому що, по-перше, вони українською мовою, а по-друге, вони дійсно беруть найбільш часто цитовані справи, які в свою чергу є аналізом попередньої практики суду, і відповідно там є посилання на те, що можна ще почитати для того, щоб зрозуміти цей підхід. Я дуже схвалюю це. Ну, крім того, Міністерство юстиції, звичайно, активно працює за допомогою Ради Європи. Ну і крім того, до цього процесу залучаються і інші міжнародні організації, і донори. Тому процес іде, вивчається практика. Щодо такого рівня систематизації, достатньо складно це робити, тому що дуже великий масив інформації, до якого не всі мають доступ, так? Але саме для навчальних цілей те, що зараз робиться, це цілком непогано, і це можна тільки привітати. Але єдине, що не варто забувати про те, що недостатньо вивчити оцю книжечку, так, що треба завжди звертатися до повної бази даних. Хоча практика, звичайно, є неодноманітною, але ж це добре. Для адвоката це прекрасно. Тому що якщо є неодноманітна практика, це значить, що можна взяти рішення, яке вам подобається, його запропонувати судді, його застосувати. Якщо протилежна сторона не знайде рішення, яке вам не подобається, то вам пощастить і вашому клієнту так само. Дякую. Можливо, ще є питання? Олю, я долучуся до своїх подяк, я справді дякую за надзвичайно цікаву, захоплену, я би сказала, лекцію. Вона вивела з такої зони комфорту, скажімо, навіть з епатажем, я ніяк не можу відійти від примату міжнародного права. І, Олю, я не скажу, що це питання, але, бо справді мене це зачепило. Давайте, а як вам така більш м'якша позиція? Все-таки я вважаю, що примат міжнародного права існує. І якось ми з вами, як адвокатів, своєю явністю щоразу процесуальним документам будемо завжди про нього нагадувати. І з часом із такої зони декларативної зайде в таку зону практичну. От як вам такий підхід? Я повністю підтримую цей підхід до того моменту, поки цей примат не суперечить Конституції України. Так, тому що нічого поганого, в принципі, в нашій Конституції немає. Тому треба дуже постаратися для того, щоб їй суперечити. Тому, звичайно, працювати на благо ідей та цінностей міжнародного права, звичайно, необхідно, особливо адвокатам та адвокаткам. Оскільки лекція для більш широкого загалу, тому я намагалася бути максимально об'єктивною і
поки що не видавати бажане за дійсне, але бажане не від, від того не залишається менш бажаним. Дякую. Дякую. Ще запитання? Ще дякую за таку гарну лекцію. Справді, себе не позиціоную як юрист міжнародник, але мені дуже цікаво почути вашу думку на рахунок практики застосування міжнародного, вибачте, чуть не сказав, законодавства, міжнародного права в контексті сьогоднішніх подій в Україні, зокрема агресії російської. Ну, взагалі, чи є перспектива посилання на міжнародне право в вирішенні цих проблем? Наприклад, чи захоплення моряків міжнародне так само питання, або взагалі в Будапештському варіанті? Дякую вам дуже. Ну, тут треба розмежовувати та питання Будапештського меморандуму і питання агресії Російської Федерації у контексті порушення нею там зобов'язань за міжнародним гуманітарним правом, якщо йдеться про моряків. Звичайно, тут перспектива є і в рамках національного судочинства так само. Більше того, буде прогресу, я думаю, більше, тому що зараз іде процес приведення українського кримінального кодексу у відповідність до зобов'язань України за міжнародним гуманітарним правом і за міжнародним кримінальним правом. Тому перспектива є. Більше того, є судді, і мені пощастило з ними познайомитися під час Львівського, знову ж таки, форуму з практики Європейського суду з прав людини, які активно застосовують міжнародне право. Які кваліфікують дії Російської Федерації як акт агресії. Ну, ці рішення є. І тому яка перспектива в подальшому? Перспективу в подальшому бачу з одного боку, яка буде залежати від результатів, так, від ходу збройного конфлікту, ну, все щодо агресії Російської Федерації і відповідальності саме за ці дії. Щодо воєнних злочинів, там бачу більшу перспективу в контексті співробітництва України і Міжнародного кримінального суду, тому що ми повинні розуміти, що Міжнародний кримінальний суд, він всіх судити не буде. Значна частина цих злочинів будуть залишатися на розгляд українських судів із застосуванням, звичайно ж, міжнародного права, законів та звичаїв війни, які існують як в міжнародному звичаєвому праві. Ну, тут велике питання, але, на щастя, у нас щодо дії звичаю в національній правовій системі України, але у нас є Женевські конвенції, є два додаткових протоколи до них. Тому перспектива є, і в першу чергу я цю перспективу бачу у покаранні, у притягненні до відповідальності воєнних злочинців в цьому контексті, особливо якщо будуть внесені зміни до Кримінального кодексу. Дякую. Можливо, ще є якось запитання? Ну, якщо немає, то дякую, пані Ольго, за таку надзвичайно цікаву і актуальну лекцію. Були дуже раді вашій лекції, вашій присутності. Всім дякую вам за те, що прийшли, що потратили свій вільний вечір на відвідування лекції. Нагадую вам, що відеозапис і матеріали, тобто презентація цієї лекції, як і всіх попередніх, доступні в нас на сайті, тому можна буде переглянути в будь-який зручний для вас час. І також прошу підписуватися на нашу сторінку у Фейсбуці, на сторінку Школи права УКУ, тому що всі анонси ми зазвичай виставляємо там. Слідкуйте за нашими новинами і подіями, у нас дуже багато цікавого ще попереду. В рамках цього проекту найближчим часом на квітень нас запланована одна лекція в Одесі, одна в Києві, і, можливо, ще одна бонусна буде в Києві, тому слідкуйте за нашими новинами і до нових зустрічей. Також запрошую вас на каву поверхом вище. Дякую.
Я вам дуже вдячна. Якщо будуть додаткові запитання, якщо вони там з'являться завтра, через тиждень або за місяць, адреса моєї електронної пошти, пишіть, я її читаю і відповідаю. Якщо якісь цікаві кейси, теж звертайтеся. Дякую.